24 лютого в галереї мистецтв відбулось відкриття виставки творів декоративно-ужиткового мистецтва студентів та викладачів Гадяцького училища культури імені Івана Петровича Котляревського. На виставці були присутні начальник управління культури Юрій Литовченко, директор краєзнавчого музею Тамара Дяченко, член спілки молодих художників «Друга неділя жовтня» Полтавської обласної національної організації спілки художників України Аліна Гончарова-Цивінська, лубенський художник Володимир Мірошниченко, директор районної бібліотеки Валентина Сьомак, викладачі і студенти Гадяцького училища та мешканці міста. І в жодному навчальному закладі так до дітей ніхто не ставиться, як мама, як тато, будь ласка, зробите, будь ласка, зробите все. І даючи таку колосальну базу, так як основа має бути основою, щоб піти в якийсь вищий навчальний заклад, то саме Гадяцьке училище культури дає дійсно впевнені кроки в житті. І не стидно десь показати себе, ось я можу, але я можу завдяки кому? Завдяки вам. Низький уклон. Особливо відмітити когось і не хотілося б, я просто по роботам скажу, що різьба по дереву в комбінації з соломкою, от вона мене сьогодні вразила. Дійсно, я раніше не так сильно, може, і придивлявся до такої техніки, але видно, що дуже кропітлива робота. От у нас живописців, мені здається, менш такий кропітливий напрямок. В експозиції виставки представлені дипломні та курсові роботи, виконані студентами в різних художніх техніках, традиційних для сучасного народного декоративно-прикладного мистецтва не лише Полтавщини, а й усієї України. Декоративний розпис, писанкарство в різних техніках виконання, флористика з використанням різного природного матеріалу, аплікація соломкою та соломопластика, художнє кацтво, витинанки, паперопластика, дереворізблення та вишиванка. Багато декоративних композицій виконано з поєднанням різних художніх технік, що надає творам більшої художньої виразності та довершеності. Всі роботи виконані під керівництвом викладачів Гадяцького училища культури імені Івана Петровича Котляревського. 22 роки, як існує наша спеціалізація, і за ці роки було здійснено 18 випусків і підготовлено близько 150 спеціалістів в галузі мистецтва. Десь третя частина наших випускників продовжують навчання у вищих навчальних закладах на різних мистецьких спеціальностях. Частина з них працюють керівниками гуртків у позашкільних навчальних закладах Полтавщини. Ну, якщо говорити, на сьогоднішній день мені приємно відзначити, що наші випускники працюють поряд із нами, поповнивши лави педагогічного колективу Гадяцького училища культури. Ще хотілося б сказати і про те, що до нас вступають студенти, стають нашими студентами, можна так сказати, діти, які не мають початкової мистецької підготовки. Це ті діти, які люблять виконувати щось своїми руками. Але за 4 роки навчання все-таки вони показують такі високі результати своєї майстерності. Нещодавно викладачам та студентам училища пощастило побувати в літературному музеї імені Василя Симоненка. Їх зацікавила розповідь екскурсовода та настільки вразили експонати, що вони вирішили від імені всіх студентів та викладачів спеціальності декоративно-прикладного мистецтва подарувати панно під назвою «України син». Імені всіх студентів і викладачів спеціальності декоративно-прикладне мистецтво. Ось оце панно, яке називається «України син». Це курсова робота студентки Шульги Вікторії, яку вона виконала під моїм керівництвом, а портрет виконаний за розробкою Григорія Олексійовича Кисіля. Я хочу попросити Тамару Миколаївну, щоб вона передала директору або завідуючій музею Василя Симоненка Яценко Світлані Борисівні це панно, щоб воно знаходилось в їхньому музеї. Творчі роботи студентів та викладачів спеціалізації декоративно-прикладне мистецтво часто експонуються на різних виставках. Зокрема, 4 виставки експонувалися у Національному палаці України в рамках програми творчих звітів Полтавщини та Національному виставковому центрі. Неодноразово були представлені на тематичних виставках у Полтавській галереї мистецтв та в багатьох містах області. На виставці представлено 60 робіт, виконаних у різних художніх техніках, тож кожен бажаючий має змогу
змогу побувати на виставці, яка триватиме до 22 березня в галереї мистецтв. Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».